готував серію вибухів на Одеській залізниці. Служба безпеки України затримала диверсанта російської розвідки. Агент був добре підготовлений, навіть мав фіктивний паспорт громадянина України. Затримали диверсанта на гарячому. При собі він мав 200-грамову тротилову шашку. Згодом СБУ виявило у нього ще більший арсенал. Серед вилученого у зловмисника понад 3 кілограми тротилу, протитанкова міна і підривачі. Встановлено, що він збирав розвіддані про перевезення військової техніки, озброєння, боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів на окремих ділянках Одеської залізниці. Отриману інформацію планував передати воєнній розвідці РФ для підготовки вибухів на основних логістичних шляхах сил оборони на південному напрямку. Для виконання ворожого завдання зловмисник встановив поблизу залізничної колії у передмісті Одеси 2 дистанційні фотопастки. Ці спеціальні пристрої дозволяли йому відстежувати переміщення рухомого складу в режимі реального часу і отримувати відповідні фото через мобільний додаток.